Якщо говорити про сусідні Сумщину і Чернігівщину, то там весь день вчора продовжувалася рятувально-пошукова операція у самому місті, яке росіяни посеред дня атакували іскандерами. 3 ракети «Іскандер» балістичні, як ми знаємо, прилетіло по Чернігову, і наслідки цієї російської терористичної атаки, на жаль, дуже і дуже складні і тяжкі. Вчора впродовж дня постійно змінювалося число загиблих і постраждалих внаслідок цієї атаки, і зрештою наприкінці доби кількість загиблих, на жаль, досягнула 18 осіб. І маємо сказати, що ще продовжуються рятувально-пошукові роботи, тож остаточно не будемо ще підсумки підводити, на жаль, подій у Чернігові. Але от станом на цю хвилину маємо інформацію про 18 загиблих і 77 осіб, які постраждали внаслідок цього удару, були так чи інакше поранені, різні ступені людей поранень, ушкоджень. І 4 дитини, зокрема, постраждало внаслідок цієї атаки. Трьох людей вдалося рятувальникам витягти з-під завалів. Це велике щастя, що вдалося врятувати людей. Оце якраз інформація від Державної служби з надзвичайних ситуацій у Чернігові. Ми бачимо кадри медичних установ, медичної установи, яку зачепило цією ракетною атакою, інших об'єктів цивільної інфраструктури і житлових будинків, які опинилися у місці прильоту цих іскандерів, у зоні ураження, в зоні, власне, вибухової хвилі. Це якраз медичні кабінети від місцевої лікарні, яку теж дуже серйозно зачепило цим ударом. Отже, росіяни цілилися знову ж таки по звичайному житловому району і по цивільній інфраструктурі, зокрема медичній, де, очевидно, жодних воєнних цілей не може бути, били по мирних людях, по мешканцях Чернігова. Є також дані про те, що надано психологічну допомогу значній кількості мешканців Чернігова, які перебували в цьому районі. Близько 60 людей отримали таку допомогу. Тобто навіть якщо фізично людей не зачепило, то ця атака позначиться на житті і психологічному стані багатьох чернігівців. Це безперечно так, але власне зараз продовжуються аварійно-рятувальні роботи, тому що сьогодні до теми Чернігова ймовірно будемо повертатися. Знаємо, що президент України і загалом наші дипломати, українська влада звертаються до світу, якраз нагадуючи також про подібні попередні такі звірячі терористичні атаки ворога по наших містах, і з проханням надати Україні якомога більше систем ППО, систем Петріот, зокрема, які могли би протидіяти таким атакам, бо бачимо, що багато наших міст опиняються у зоні ураження і стають цілями таких російських обстрілів.